Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 16 лютого, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Марка та перше соборне послання апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу. Виноградник насадив чоловік і обніс огорожею, і викопав давильню, і збудував башту, і передав його виноградарям, і поїхав на чужину. І послав до виноградарів у належну пору раба, щоб він від виноградарів отримати плоди з виноградника. І схопивши його, били і відіслали нищим. І знову послав до них іншого раба. І тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав. І того вбили, і багатьох інших, хто били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого наостанку, послав і його до них, кажучи, посоромляться сина мого. Ті ж виноградарі сказали один до одного, це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і нашої буде спадщина. І схопивши, вбили і викинули його геть із виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Невже писання цього не читали? Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося дивне воно в очах наших. І намагалися його схопити, але побоялись народу, бо зрозуміли, що до них сказав притчу. І залишивши його, відійшли. І переходимо до послання апостола Петра. Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям розсіяння в Понті, Галатії, Каппадокії, Асії та Віфінії, за передзнанням Бога Отця в освяченні Духа, обраним на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир нехай примножаться. Цього спасіння шукали і про нього досліджували пророки, які сповістили про даровану вам благодать. Вони намагалися визначити час і обставини, на які вказував Дух Христа, що був у них і провістив страждання Христа, і славні події, що стануться після того. Їм було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам через благовісників Духом Святим, посланим із неба, те, що й ангели бажають осягнути. Бо є в Писанні, ось я кладу в Сіоні камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і той, хто вірує в нього, не соромиться. Отже, він для вас, віруючих, дорогоцінність, а для невіруючих – камінь, який відкинули будівничі, що став наріжним, і каменем спотикання і скелою спокуси, об який вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені. А ви – рід обраний, царственне священство, рід святий, народ надбання Божого, поставлений для того, щоби сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. На цьому це все. Хай Господь вас благословляє. До зустрічі вечором.